Поки Ростислав Русин перед початком гри потирав руки, Дмитро Німчанінов зав'язував шнурівку на буцах. І, схоже, зробив це оборонець не надто вдало. Вже на 12-й хвилині неточна передача центрального захисника призвела до пропущеного голу. А ще за мить рахунок став 0-2. І знову не обійшлося без прикрої обрізки Дмитра Німчанінова. Десь гра не так складалася, як би того бажалося, да? Але треба віддати належне нашому супротивнику Прикарпаття. Дуже хороша команда, да? Навіть така вольова, ініціативна, і нам сьогодні вони, скажімо так, дали інформацію більш ніж достатньо. Попри те, що забивали прикарпатці, саме рухівці диктували умови гри. Тиск на ворота івано-франківців приніс свої плоди на екваторі першого тайму. Після успішної триходівки жовто-чорних кіпер гостей збив у власному карному майданчику Олега Синицю пенальті. Вирок арбітра чітко реалізував бразилець Габріель. Для нас це лише другий контрольний поєдинок. Ми грали під навантаженнями, тому не завжди все виходило, але установку тренера виконали, контролювали гру. Наприкінці тайму супер шанс, аби відновити паритет, після розкішної передачі Юрія Копини змарнував Володимир Заставний. Все ж за лічені хвилини фланговий захисник реабілітувався. Володимир віддав голіву передачу на Олега Синицю, який зрівняв рахунок 2-2. Ми були в Яремчі на зборах, ми 12 днів працювали в двохразовому режимі. В суботу ми зіграли контрольний матч з Агробізнесом, де ви обіграли 3-0. В неділю ми дали вихідний, і сьогодні зразу оця гра. Десь не дотерпіли. По перерві у руху на поле вийшов інший склад. Жовто-чорні продовжували тиснути на оборонні редути гостей. Прикарпатці показували свої зуби у деяких моментах, але крапку у матчі поставили рухівці. Після подачі Івана Брікнера з кутового Ганець Ернест ударом головою відправив м'яч у сітку 3-2. Продовж тижня відпрацьовували на тренуваннях ситуації зі стандартними положеннями. Радий, що вдалося сьогодні втілити ці напрацювання у грі і забити переможний гол. Це лише початок зимових зборів, тому ми наполегливо працюємо. Попереду ще дуже багато роботи. У підсумку рух здобув вольову перемогу над Прикарпаттям 3-2. Наступний контрольний спарринг підопічні Юрія Бакалова проведуть 9 лютого проти Минаю. Тарас Радюкін, Тарас Ткач. Правда наживо. Телеканал НТА.